Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України працювала на Житомирщині у квітні, а її результати викликали резонанс. Члени ТСК побачили сміттєзвалище в селі Підлуби, що за кілька кілометрів від містечка Ємільчине, і назвали його несанкціонованим. Голова ж громади говорить, перевірку провели без його відома та навіть не запросили на місце розібратися у цій справі. З 2003 року на нього був виготовлений паспорт ТПВ, він у нас був, були відповідні погодження управління екології, державної інспекції, Держвідпродслужби і так далі. От. На даний час, в 2021 році, на вимогу Державної екологічної інспекції був відповідний припис, і ми почали розробляти відповідну документацію ще в 2021 році. Ми почали розробляти паспорт видалення відходів, були проведені лабораторні дослідження певні, аналізи ґрунту і так далі. У 2021 році був практично виготовлений весь паспорт і був скерований документ на погодження управлінню екології. Довести справу до кінця завадило повномасштабне вторгнення. В перші місяці війни пріоритетними стали інші питання в громаді. А також Кабмін видав постанову, котра забороняла видатки, які не стосуються воєнного часу. Наразі законопроєкт було послаблено. І з початком нового року громада знову почала діяти у напрямку усунення порушень і переоформлення документів даного сміттєзвалища. З 1 січня 23-го року нами було передано всі сміттєзвалища на створене комунальне підприємство «Благоустрій». Це нам ще також розв'язало руки в тому, що комунальне підприємство має свої особисті рахунки в банках, які не підпорядковуються казначейству. Ну і вони також можуть виготовляти дані документації, які сьогодні вимагає законодавство. У Державній екологічній інспекції кажуть, зафіксували порушення на цьому сміттєзвалищі під час перевірки органу місцевого самоврядування у 2021 році. З того часу тримали об'єкт на контролі та прописали вимоги, котрі громада мала виконати. В ході проведення перевірки було виявлено те, що це сміттєзвалище є офіційним, воно є зареєстрованим, воно включено до переліку реєстру місць видалення відходів Державного управління охорони екологічного природного середовища Житомирської обласної державної адміністрації. Але були певні порушення щодо його експлуатації, і ще одним порушенням було те, що у нього був паспорт місця видалення відходів, який був непродовжений. Тому інспекцію з результатами даної перевірки було надано вимогу щодо приведення у відповідність експлуатації даного сміттєзвалища, а також однією з пунктів цієї вимоги було те, щоб було поновлено паспорт місця видалення відходів. На даний час триває заборона на проведення перевірок контролюючим органом, яка була встановлена Кабінетом міністрів України. Та впродовж усього часу, з початку повномасштабного вторгнення, екоінспекція наголошувала органам місцевого самоврядування на виконанні вимог попередніх років та дотриманні вимог природоохоронного законодавства. Направляли певні вимоги, листи, давали рекомендації щодо поновлення всіх паспортів, не тільки цього, а щодо проведення всіх паспортів місць видалення відходів на території Житомирської області. Також писали їм листи, такі, в яких рекомендували, щоб органи місцевого самоврядування включали до бюджетів на наступний рік певні кошти для виконання природоохоронних заходів. І також у 2022 році під час проведення рейдових заходів було знову виявлено порушення експлуатації даного сміттєзвалища, і старосту Підлубинського старостинського округу було притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Вже зараз територія сміттєзвалища повністю обвалована, встановлено загорожу, проведено зонування, облаштовано відеонагляд. Отже, довоєнні вимоги контролюючих органів щодо утримання та експлуатації органом місцевого самоврядування виконані. Наразі громада чекає узгодження документів на усіх рівнях, аби привести в дію паспорт місця видалення відходів. Варто зазначити, що наразі сама ТСК вже припинила свою діяльність, адже за її звіт на початку травня 2023 року у стінах Верховної Ради України проголосувало лише 130 народних обранців із 226 необхідних, а отже її рішення не набрали чинності.